результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейським у місті Коваль вилучено та виявлено 49-річного мешканця райцентру понад 5 тисяч боєприпасів, вибухові речовини, а також вогнепальну зброю. Серед вилученого, зокрема, хотілося б відмітити понад 400 гранат, майже 130 артилерійських снарядів, 15 мінометних і протипіхотних мін, а також 4,5 тисячі патронів калібру 7,62 мм, 12 кг пороху і 15 кг тротилу. Окрім того, в даного громадянина було вилучено пістолет «Наган», а також гвинтівку «Мосіна» 1891 року випуску. Даний арсенал зброї громадянин зберігав у себе у двох гаражах. По даному факту, слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Дана санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.